На Домській площі на урочисту церемонію підняття державного стягу зібрались представники міської влади, духовенства, силових структур, рота почесної варти, одесити та гості міста. Під виконання гімну України Центром військово-музичного мистецтва було піднято державний символ на флагшток міської ради. На Приморському бульварі Одеси стартував ювілейний 10-й вишиванковий фестиваль, який триватиме до 26 серпня. В рамках фестивалю було розгорнуто 27-метровий державний прапор України по метру на честь кожного року незалежності нашої країни. В цьому заході беруть участь волонтери, організатори та будь-які перехожі люди, яких ми запрошуємо піднімати прапор разом із нами. І їх дуже багато кожного року. Наш фестиваль збирає близько 100 тисяч відвідувачів та навіть більше кожний рік. В історичному центрі міста зібрались одесити та гості перлини біля моря. І багато з них були вбрані у святкові вишиванки. Мені не сидиться вдома, коли святкується в Україні День державного прапора. Це для мене величезне свято. І я завжди ходжу на ці свята, і сьогодні тим більше. Останнім часом я завжди присутня, і мене це просто розпирає від гордості за свою країну, за свою Одесу. Раніше вишиванку вдягали на великі свята. Я вважаю, що державне свято прапора нашого державного – це також велике свято. Тому це шана до нашого одягу. Ми, як справжні українці, маємо шанувати це свято. Тому я вдяглась в вишиванку сьогодні. У розгортанні величезного стягу брали участь і ліцеїсти військово-морського ліцею. Майбутні захисники України. Найпатріотичніше свято в Україні. Це свято показує, як ще наскільки Україна є єдиною державою, єдиною країною, і що її ніхто не зможе зламати.